Індійський міф творення світу. Спочатку не було нічого, ні сонця, ні місяця, ні зірок. З темряви хаосу першою виникла вода, з неї вогонь. От великої сили тепла, що дав той вогонь, зародилася золоте яйце, яке плавало у водах безмежного океану, доки в ньому не виник брахма. Він розбив те яйце, і воно розкололося на дві половини верхня стала небом, нижня землею. А між ними брахма розмістив повітряний простір, і утвердив він землю серед вод. Так було створено світ. Спочатку в Брахми з'явилося шестеро синів. Він породив їх силою своєї думки, а оцоми син, Дакша, народився з великого пальця на правій нозі брахми. З пальця на лівій нозі брахми народилася донька Віріні. Дакша та Віріні побралися і мали багато дітей. Їхня найстарша донька Діті стала матір'ю грізних демонів, друга донька Дану породила могутніх велетнів, третя Адіті народила 12 розсвітлих синів великих богів. Серед них наймогутнішими були Бог океану Варуна, Бог грози та грому Індра, Бог Сонця Вівасват, та найславетнішим серед них став наймолодший син Адіті Вішно, один із володарів світу. З давніх давен діті і дану їх називають Асурами, були ворогами богів синів Адіті. А боротьба між Асурами та богами, завладу над усесвітом, тривала багато століть. І не було їй кінця.